вітаю! Моя бабуся дуже смачно готує, а ще любить ділитися своїми рецептами. Я порадив їй завести кулінарний блог. Так народилася тема цього випуску. Блог – це онлайн-журнал, інтернет-щоденник, записи, в якому містять текст, фотографії, графічні елементи тощо. Вести блог – систематично публікувати інформацію в інтернеті. Блог можна створити на спеціальних платформах, у соціальних мережах, на YouTube. За допомогою блогу можна ділитися своїми думками, ідеями, творіннями. На просторах інтернету блогер може знайти глядачів, однодумців і навіть друзів. Блогери – це люди, які ведуть блог. Сукупність усіх блогів в інтернеті прийнято називати блогосферою. Вміст блогу уявляємо собі як стрічку, на якій один за одним у хронологічному порядку розміщені пости. Пост – це допис, окреме повідомлення блогу. Кожен пост має заголовок, дату публікації та зміст, інформаційне наповнення блогу. Як правило, до кожного посту читачі можуть залишити свої коментарі. Коментарі – це відгуки до публікації. Блоги бувають різні. Наприклад, текстовий блог, музичний блог, фото- або відеоблог тощо. Вести блог досить легко. Потрібно набрати текст у відповідному полі і натиснути кнопку «Публікувати». А якщо ви постійно цікавитеся якоюсь темою, то можна підписатися на улюблену сторінку і стати її фоловером. Фоловер – послідовник, підписник. Знайдіть на сторінці кнопку «Підписатись» і натискайте. Готово! На цей раз у мене все. До зустрічі!